показать экран. Сьогодні ми починаємо тему таку цікаву, яка називається синхронність у JavaScript. Ця функціональність з'явилася у версії ECMAScript 2017 року. Там з'явилося ключове слово await, так, та синхронні функції. По суті, це такі функції, які синтаксичним сахаром, цукром є, так, над промісами та генераторами функцій. З їх допомогою легше писати або читати синхронний код, адже вони дозволяють використовувати звичайний синхронний стиль написання. В цій статті або сьогодні на лекції ми на базовому рівні почнемо розбиратися. Це дуже така весела конструкція або концепція цікава. І потрібно після, наприклад, скільки ви вже програмуєте, 2,5 роки, частково стикаючись там десь у .NET за синхронністю, або, можливо, у Python, або у Java, так, Stream API є асинхронними, то ви стикалися з цією парадигмою, але повністю ще ваше мислення не налаштоване на дану концепцію. Отож, Максим. Щоб краще зрозуміти матеріал, бажано було б ознайомитись з асинхронними операціями чи взагалі об'єктами проміса. Так, класно було б, якщо б тут було ще посилання на promises. А, ну, давайте спробуємо. Так, проміс використовується для відкладених або асинхронних обчислень. Наприклад, є у нас наступний код. Ми створюємо, ну, давайте простими словами. Це проміс, це як обіцянка. Цицянка, не знаю, наскільки цицянка обіцянка. Ну, але, типу, якийсь код, який буде виконаний за умови успішного виконання подій. Так, тобто якийсь проміс. Так у майбутньому і це виконання буде асинхронним. Бачимо, що є створюється новий екземпляр класу проміс. Так, привласнюється змінні проміс 1. І тут є вкладена анонімна функція, в якій є два аргументи: resolve та reject. Resolve це успішне виконання нашого промісу, reject – це відхилене неуспішне виконання. Так, всередині цієї функції встановлюється функція setTimeout, яка робить відкладене виконання на 300 мілісекунд. Виклику, бачите, resolve. Це в першу чергу аргумент функції, яка вбудована в конструктор проміс. І потім ми цю функцію resolve викликаємо з якимось аргументом foo. Потім, бачите, далі, як будується логіка програми, да, програмного коду. Ми після того, як ми створили цей проміс, ми можемо обробник додати за допомогою оператора then, що є функцією, в яку ми також вбудовуємо анонімну функцію. І ми бачимо, що це value, яке було викликане при успішному якомусь сценарії, так? Тобто ми ініціювали виклик функції успіху, так? Цей foo, цей ось буде передаватися сюди у value. І
І потім ми після цього можемо викликати проміс 1. У даному випадку це буде виведений об'єкт. Чому? Тому що це був об'єкт. Але при цьому таким чином можна ініціювати успішне виконання і будувати гілки нашої логіки побудови програми. Так, синтаксис промісу виконувач або функція. Всередині параметри. Екзекютор – це об'єкт функції з двома аргументами resolve та reject. Функція екзекютор отримує обидва аргументи і виконується відразу ще до того, як конструктор повинен створений об'єкт. Перший аргумент resolve викликає, бачите, успішне виконання промісу. Другий reject відхиляє проміс. Зазвичай функція екзекютор описує виконання якоїсь асинхронної роботи, по завершенні якої необхідно викликати функцію resolve або reject. Або успішно, або неуспішно. Тобто, дивіться, ви як програміст самі формуєте, коли асинхронна подія виконується з успіхом, і потім викликаєте, ну, можливо, це так назвати, ініціатор подальшої побудови логіки роботи програми. Так, зверніть увагу на те, що повертається функції екзекютор, ігноруються. Так, опис. Далі. Інтерфейс проміс являє собою обгортку для значення на невідомого на момент створення промісу. Ще раз. Інтерфейс проміс являє собою обгортку для значення невідомого на момент створення. Тобто, коли ми ось тут створюємо, так, цей проміс, оцих ось п'яти рядках коду, то результат його роботи невідомо. О, до речі, тут є run. І бачимо, що ви звикли як думати, що буде працювати код. Він буде працювати зверху вниз, ну, тобто послідовно. А насправді він працює синхронно, і ми тут можемо збільшувати так наше значення затримки, тобто відразу тут 300 мілісекунд вони відчули. Давайте спробуємо 3 секунди поміняти, і ви, щоб ви побачили, що спочатку інтерпретатор завантажить до стеку виклику функції ці декларації функції роботи з промісами, а потім виведе цей об'єкт, який там буде якось описаний декларативно, а потім спрацює цей проміс, ця обіцянка. Тобто вивився результат, і через 3 секунди з'явилося фу. Ну, не знаю, як це відчувається віддалено. Давайте 6 секунд поставимо. Поки я тут буду розповідати, воно має з'явитись. Але це асинхронність. Повернемось до того, що це таке. І чому на момент виконання коду, коли відразу з'являється цей консоль.log, так, то проміс був задекларований, але виповняється він вже після того, як він був задекларований. Ну, там з певною затримкою. Ну, ще будуть попереду більш такі детальні приклади, так, поки що ми розглядаємо документацію цього класу. Отож, проміси дозволяють обробляти результати асинхронних операцій так, якщо б вони були синхронними. Замість кінцевого результату асинхронного методу повертає обіцянка, яка має отримати результат у певний момент в майбутньому. Тож, проміс може перебувати в трьох станах: pending, fulfilled та rejected. Тобто очікування, виконано та відхилено. Pending – це початковий стан, коли ще наша обіцянка не відхилена і не виконана. При створенні проміса він відразу знаходиться у pending mode, а потім може стати виконаним fulfilled, повернувши отриманий результат значення, або перейти до стану відхилення – rejected, повернувши причину відмови.
У будь-якому з цих випадків викликається обробник callback, що прикріплений до промісу методом then. Якщо в момент призначення обробника проміс вже виконаний або відхилений, обробник все одно буде виконаний, тобто асинхронне виконання промісу і призначення обробника не відбуватиметься у стані гонки. Що за гонка? Подивимось далі. Як, наприклад, у випадку з подіями у дом. Не знаю, наскільки вам гарно там видно. Спробую збільшити. Так як методи then та catch самі повертають проміс, ви матимете змогу дзвонити. Цікаво, як це українською. Рухатись так ланцюжком, створюючи певні з'єднання. Тобто спочатку, коли ми зліва направо, так, створюємо проміс, він знаходиться у стані очікування. Потім він полфіл і переходить до стану settled, але наш on fulfillment обробник буде вже викликати асинхронні дії. І ми бачимо, що тут є розгалуження. Якщо rejected, то у нас спрацьовує then, і туди вже буде передаватись on rejection. При цьому також on rejection можна відловити у catch. Тобто конструкція then catch. При цьому бачимо, що проміс потім повертається знов до нашого режиму очікування, до пендінгу. І знову можна повторюватись певний час. Щодо примітки, кажучи, проміс знаходиться в стані завершений, settled, коли він або виконаний, або відхилений, тобто в будь-якому стані, крім очікування. Так, ще є settled. Це лише форма мови, яка не є справжнім станом промісу. Також можна зустріти термін використаний, resolved. Це означає, що проміс був завершений або заблокований в очікуванні завершення іншого, наприклад, промісу. Які властивості є у промісів? Довжина, прототип, all проміси, всі завершені, гонка, так, очікує виконання або відхилення будь-якого затриманих промісів і так далі. Є трошки прикладів, давайте їх розглянемо. Створення промісу. Об'єкт проміс створюється за допомогою ключового слова new і свого конструктора. Приймає як аргумент функцію так звану виконавець executor function. Ця функція повинна мати дві функції callback в якості, ми знову повторюємося. Так, перший з них з callback'ів resolve, він викликається, коли асинхронна операція завершилася успішно і повернула якийсь результат в вигляді значення. Другий callback reject викликається, коли операція не вдалася. Тобто дивимось приклад, мій перший проміс, new проміс, resolve. Всередині має бути викликана асинхронна операція, що повідомить наш проміс про успішне завершення та передасть до обробника then значення, що потрібно потім буде використовувати у подальшому при успішному виконанні даного my first проміса. Щоб забезпечити функціоналом обіцянок, потрібно просто повернути в ній об'єкт. Бачите, тут є об'єкт XML HTTP request. Це вже застарілий клас, він потрібен для AJAX запитів. Ви будете використовувати вже функцію fetch, там в останніх версіях браузер API. Але ми бачимо, що є такий приклад, що робить AJAX запрос за певним URL. Але при цьому ми бачимо, що при
успішному виконанні JAX-запиту тут додається оця частина анонімна функція, всередині якої ми будемо викликати resolve, callback нашого промісу, що передасть дані, які повернуться у XML HTTP реквесті з серверу, до якого ми робили JAX-запит. Ну і бачимо, що onError класу, callback класу XML HTTP request, нас потім ми викликаємо reject callback функцію так нашого промісу для того, щоб сигналізувати про те, що в нас Ajax запит виконався з помилкою. Так, мережевий якийсь приклад. Добре. Ще більш простий приклад. Ну, ми його вже розглядали. Давайте, можливо, інший якийсь. Тобто ми створюємо перший наш проміс, викликаємо resolve, коли функція завершилася успішно, reject неуспішно. В цьому прикладі ми будемо використовувати setTimeout, щоб якось симулювати асинхронний код. У реальності ми, скоріше всього, будемо використовувати або HTML5 API, або Web API, або XSHR HTTP Request, XML HTTP Request, так, скорочено XHR. Тобто JAX-запити. Бачимо, що ми симулюємо синхронність 250 мілісекунд, потім викликаємо затримкою наш resolve і туди передаємо рядок success. І потім до проміса додаємо callback then, де ми оброблюємо ті дані, що передадуться до нашого успішного callback'у, якийсь success message, і потім у консоль лозі ви там якийсь виклик виведемо. Це третій простий приклад за такий короткий час, але давайте перейдемо до більш високого рівня задач. Що б хотілося вам додати та натякнути на те, що ви бачили завдання наступної лабораторної роботи за JavaScript при Angular, але ми ще не, поки що не почали наш любимий Angular. Так, але у вас там буде необхідно реалізувати систему коментування, да, багаторівневу. Тобто, коли можна робити реплай на чийсь комент, лайкати ці коменти, передивлятися аватарки і редагувати коменти. Але давайте побачимо, як можна використовувати проміси з HTML DOM-елементами. Даний невеликий, ми бачимо, що у нас є button, ID-шник button, який має начебто за назвою створити наш проміс. І бачимо div, у який буде виведено якийсь результат роботи нашого промісу. І дивіться, уявіть собі таку ситуацію, що це кнопка додання коментаря, так, а div log з ID log, так, це якийсь div, який має ваш комент бути виведений. Тобто можна провести певну асоціацію між вашим завданням в лабораторній роботі і зараз матеріалом, який ми розглядаємо. Тобто вже можна використовувати на практиці. Даний невеликий приклад показує механізм роботи з промісом. Метод testPromise викликається при кожному натисканні на батон. При цьому створюється проміс, який успішно виконується за допомогою Windows Timeout зі значенням result. Ну, в випадковому інтервалі від 1 до 3 секунд. Чи можна тут заранити, не знаю. Виконання промісу протоколюється за допомогою продовження проміс 1 ден.
Це показує, як синхронна частина методу відв'язана від асинхронного завершення промісу. Ну, давайте подивимось код. Є лічильник виклику наших промісів, є функція тестування промісу, яка збільшує значення нашого лічильника, потім отримає доступ, я не знаю, чи стикалися ви вже чи ні, як, наприклад, з JavaScript отримати доступ для маніпулювання DOM-об'єктами можна за допомогою функції getElementById, що належить об'єкту document, так, і за оцим ID-шником log ми отримуємо доступ до цього діву як до об'єкту. Не як до HTML-елементу, так, а як до об'єкту. Або брешу. І бачимо, що потім з цим об'єктом ми можемо виконувати певні функції, тобто додавати inner HTML або adjacent HTML ще й з параметром beforeand і виводити туди значення нашого лічильника. Тут цікавий код. Плюс кавичка. І при цьому буде виведений текст запуск синхронного коду. Потім ми будемо у цьому коді, у тест-промісі, створюємо наш проміс, що буде повертати результат після 3 секунд. Ми створюємо всередині цієї тест-проміс. Новий проміс, new проміс. Бачимо, що всередині нього в нас вже є функція executor, або не executor, а просто функція з двома параметрами resolve та reject. При цьому всередині цієї функції ми виконуємо виведення тексту запуск проміса, тобто запуск асинхронного коду. Тут у нас код є синхронним, тут асинхронним. І для симулювання нашої синхронності ми також робимо set timeout в рандомному значенні там, від 1 до 3 секунд. І при цьому ми всередині цієї функції set timeout викличемо наш resolve callback з нашою обіцянкою про виведення лічильника наших тестів промісів. Потім ми вказуємо, що нам робити з нашим асинхронним кодом, що був використаний, задекларований у промісі у нашому Zen callback. Бачимо, що до Zen ми додаємо function, куди буде передаватись оце значення this promise count. Тут буде виведено обіцянка виконана. Тут буде виведено, що після спрацювання синхронного промісу ми ще будемо відображати, коли ж був виконаний код синхронний, а коли був виконаний код асинхронний всередині кліку на оцей батон. Так, ну я пропоную зараз серед лекцій запустити це. А можливо, і не будемо. Чому? Тому що це ми трошки неефективно виконуємо час. Приклад буде працювати, тому що він на developer Mozilla.org. Так, я гадаю, що це не проблема. Але дивіться, ми маємо додати цей обробник. Тобто ми бачимо, що true JavaScript developer звернення до Віті Баєва не прописують колбеки в онкліку, так, вони додають до об'єкту addEventListener, так, з вказанням назви функції. Так, завантаження зображення за допомогою XHR, це також одна з вимог вашої лабораторної роботи. Я там писав, що аватарки користувачів при коментуванні мають бути завантажені з якогось зовнішнього веб-серверу. Так, тут також побачите
Потім я прикріплю приклади до опису відео. Так, ми з вами розглянули проміси для того, щоб перейти до асинхронної парадигми програмування. Так? Тобто ознайомились, що таке проміс. Далі є ще ключові слова async await. Мета матеріалу – так, написати сучасний асинхронний, навчити вас писати сучасний асинхронний код з використанням промісів та асинхронних функцій. А, власне, ключове слово async дозволяє зробити зі звичайної function declaration або function expression асинхронну функцію. Async function така функція робить дві речі. Вона повертається, як це? Вона повертає значення в вигляді промісів, так? Та дозволяє використовувати ключове слово await, і далі подивимось приклад. У нас є, що в нас є? Function hello, яка повертає нам рядок hello, і далі йде виклик hello. Нічого незвичайного. Але якщо ми зробимо, наприклад, її асинхронною, так, то давайте перевіримо, що буде в результаті. Для того, щоб її зробити асинхронною, ми лише дописуємо async. Як було сказано раніше, виклик асинхронної функції повертає об'єкт промісу. Ось приклад з function expression. Що за приклад? Тобто ми результат let hello. Записуємо до цієї зміни hello. Це буде назва нашої функції. Тобто ми переписуємо на async function expression. Тобто це була async function declaration. Далі. Також можна використовувати стрілочні функції для позначення асинхронних функцій. Бачимо синтаксис, але тут присутнє ключове слово async. Тобто з цим синтаксисом ви вже знайомі. Всі вони в загальному випадку роблять одне і те ж саме. Щоб отримати значення, яке повертає наш проміс, в результаті роботи асинхронної функції ми завжди можемо використовувати метод then. Тобто після того, як ми викликали асинхронну функцію, ми маємо після неї додати в ланцюжок викликів then callback і потім оброблювати результат роботи нашої асинхронної функції. Тобто, що тут мається на увазі? Тобто, це непослідовний код, да, і те, як ви уявляєте, що тут відразу викличеться щось, послідовно, це не є правдивим. Чому? Тому що це значення може бути, грубо кажучи, викликане будь-коли в вашому коді. Тобто асинхронно, випадково, в результаті виконання, успішного виконання промісу, який був повернений тією функцією hello. Якщо коротше можна записати, то hello then console.log відразу передати функцію, і JavaScript-інтерпретатор зрозуміє, що до цієї функції log потрібно передати якесь значення в результаті виклику там внутрішнього резолву. Ми з вами розглянули проміси. Так, отже, ключове слово async повертає, перетворює звичайну функцію на асинхронну, і результат виклику функції обертає у проміс. Тобто результат виклику функції в нас був де? Він тут у звичайній синхронній функції, це hello. Це hello стане аргументом резолву, так, колбеку, який ми розглядали ось тут в наших прикладах створення промісів. Добре, з цим все зрозуміло. Поки що. Ключове слово await. Тобто асинхронні функції стають по-справжньому потужними, коли вони використовують ключове слово await. За фактом, await працює тільки з асинхронними функціями. Ми можемо використовувати await перед
Promise-based функцію, щоб зупинити потік виконання і дочекатися результату її виконання. Тобто, ви як програміст додаєте ці ключові слова, щоб виконувати очікування, наприклад, там асинхронної роботи декількох об'єктів. Який ж би вам такий простенький приклад привести? Ви, наприклад, спитали у своїх трьох друзів асинхронно, так? Чи сьогодні вони з вами пограти сьогодні у футбол? Так, і ви написали їм у месенджері, так, але на момент написання всі вони, типу, були last seen recently. Тобто, чи офлайн, чи десь якось не онлайн. І ви для того, щоб потім прийняти рішення, чи будемо грати з ними в футбол, ви маєте перейти, типу, у якийсь віртуальний стан await для того, щоб дочекатись асинхронної відповіді ваших друзів про бажання пограти в футбол. Ну, типу, якось так. Але якщо, наприклад, ви б не написали await, то ви б не чекали відповіді ваших друзів, а там, наприклад, зайнялися б там написанням лабораторних робіт, грубо кажучи. Так, але якщо написали await, то ви чекаєте відповіді. Або виконання результатів інших промісів. У той час інший код нашого додатку не блокується. Тобто очікування, воно не заблоковується взагалі. Await включений до роботи браузер API. Так, давайте розглянемо невеликий приклад. Є синхронна функція hello, яка повертає нам greeting, привласнити await, promise, resolve, hello. І потім ми пишемо hello, then alert. Так, де б це використати? Давайте спробуємо. Тут був редактор коду. Да, помилки ніякої не буде. Ну, начебто ні. Що ж тут виконується? Звичайно, на практиці, коли код вище дуже марний, тому що alert, я вам вже казав, не використовується, але в навчальних цілях він ілюструє синтаксис асинхронної функції. Тепер давайте перейдемо до реальних прикладів, але вже на прикладі цього невеликого прикладу у нас дуже виникає багато запитань, а що ж тут взагалі коїться? Тобто async дає нам можливість використати Zen. Так, await нам не блокує очікування нашого асинхронного потоку роботи програми. І при цьому оцей resolve нам запише hello до нашого, це значення, до нашого грітінгу. І цей грітінг буде передаватись до нашого alert. Ну, давайте спробуємо це якось відобразити. Я відкрив DevTools, консоль. А, в мене респонсів. Як вимкнути респонсів? Щоб було краще видно той код. Напишемо let
greeting hello, і потім цей greeting виведемо в консоль логів. Має доповнення, звичка. І тут виконуємо greeting. Давайте спробуємо запустити. Бачите, вивелось тут hello, це alert, а то, що пишемо тут async. Так, і ми ще можемо трошки трансформувати наш вмикнув мікрофон. Цей код. Напишу просто псевдокод. Let promise 1 promise привласнити new promise тут анонімна наша функція. Тут resolve. Reject. І тут буде помилка, тому що цей greeting доступний лише всередині промісів. Щось типу того. Не буду запускати, так. На практиці ще більш детально розберемо цю скорочену форму так асинхронних функцій. Тобто перейдемо тепер до більш-менш реальних прикладів, як переписати проміси з використанням async await. Ми бачимо, пам'ятаєте, я вам казав, що завдані вашого практичного практики, так, практичної лабораторної роботи. У вас буде підвантаження аватарок користувачів, що коментують. Бачимо, що ми використовуємо Ajax запрос вже за допомогою API, так, який називається Fetch. Тобто це асинхронний Ajax запит до якогось серверу. Ну, тут не вказаний шлях URL. Типу, якщо цей JavaScript вже виконується на якомусь веб-сервері, то ця функція Fetch спрацює. Але там ще може бути типу помилки, неможливо робити Ajax запити до цього ж самого домену, cross-domain request заблоковані. Ну, але то вже відхилення від нашої основної ідеї. Роздивимось маленький приклад і будемо рухатись далі, тому що в нас ще є один, ще інші тематики. Тобто ми робимо запит на завантаження зображення. Потім в Зені ми оброблюємо наш респонс. Тобто функція fetch вже повертає проміс.
Якщо в нас сервер повертає якісь помилки, то ми їх виводимо у цьому блоці. Якщо ж в нас спрацьовує сервер коректно, повертає нам байт-стрім якийсь або блоб-об'єкт, то ми цей блоб-об'єкт витягуємо за допомогою функції об'єкту response, що називається blob. Тобто, чому викликається ця функція blob? Тому що наш кофі є файлом. І потім ще в одному ланцюжку зенів ми викликаємо вже наш blob. Тому що response blob нам також повертає проміс. І ми вже отримуємо наш файл. Ми створюємо до нього URL. Додаємо, дивіться, тут API, DOM API, що дозволяє у браузері в HTML створювати tag image. Потім до цього іміджу ми додаємо src. Додаємо туди наш створений локатор об'єкту. Так. І потім до нашого баді, нашого HTML-документа, ми апендимо, додаємо тег нашого зображення імідж. Якщо у нас там якісь помилки, то ми їх відлавлюємо за допомогою функції catch. Так. До цього моменту ви повинні розуміти, як працюють проміси. Ми це приблизно розуміємо, щоб зрозуміти все інше. А тепер давайте перепишемо оцю асинхронну функцію за допомогою async await. Назвемо ми цю функцію myFetch. Ми викликаємо fetch, кажемо, що ми можемо не блокувати її виконання. Потім, коли вона спрацює, сервер нам поверне наші дані, то ми запишемо їх у response. Після того, як response у нас був проаналізований, ми також не блокуємо наше виконання потоку роботи інтерпретатора. За допомогою оператора wait викликаємо вже в нашого response серверу функцію blob, щоб отримати файл. Створюємо наш тег, додаємо URL до src та додаємо до body тегу документу веб-сторінки. І потім викликаємо цю функцію myCatch, так як вона повертає все ж таки проміс, ми можемо викликати catch та обробити певні помилки, якщо у нас з'являться виключні ситуації, які називаються exception. Так? Тобто це є exception, і ми потім можемо вивести помилку, меседж цієї помилки. Бачимо, що у JavaScript можна декількома способами писати код. Звісно, це є кращим, тому що він сучасніший. Так, рухаємося далі. Тут є пояснення, як це працює. Ми розглянемо це вже більш детально на практиці. Чому? Але тут досить багато ідей, концепцій. Які вам потрібно розказати? Ну, давайте витратимо трошки часу. Або не витратимо. Як ви пам'ятаєте, всі синхронні функції будуються в якості обгорток над промісами, тому вони сумісні з усіма можливостями промісів. Тобто, ми легко можемо почекати виконання проміса SOL, привласнити результат в зміну, і при цьому все зробити, використовуючи синхронний стиль. Знову повернемося до прикладу розгляду в попередній статті. Ну, тут якісь флешбеки, вицілочки, fetch and decode. Де ми вказуємо типи даних наших об'єктів, які ми асинхронно підвантажуємо до нашого документу, HTML-сторінки. Можна буде цей приклад обміркувати на практиці.
Продовжимо далі нашу лекцію, тому що в нас йде пояснення роботи Event Loop у JavaScript. Ви вже бачили, яким може бути JavaScript у лабораторних роботах. Він може бути однопоточним, а може бути, як ми вже на попередній частині лекції розглянули, може бути асинхронним. Якщо так під якийсь підсумок підвести, то JavaScript є однопотоковим, але в нього є асинхронна поведінка, яка не є частиною самої мови, замість цього вона JavaScript побудований на основі асинхронності в браузері через браузерні API. Так, з цим ми вже стикнулися. Тепер, як це насправді працює зсередини. Тобто давайте подивимось на цю діаграму. Тут дуже погано видно ці зображення, я трошки збільшу. Тобто у нас є Chrome браузер, в ньому є інтерпретатор JavaScript, в якому є куча, в якому в інтерпретаторі є стек, і при цьому є event loop. Ми бачимо, що у стеці можуть бути якісь сам DOM документ, можуть бути Ajax функції, можуть бути інші функції всередині, там bus, foo, bar, ще якісь назви. І ми бачимо, що існує така концепція, як callback queue, тобто черга виклику callback'ів. І ми бачимо, що при кліках, при онлоадах, ондаунах, при завершеннях якихось там завантаження, стадії завантаження сторінок, ці функції можуть там розташовуватись. При цьому ці всі основні компоненти браузера поєднані циклом подій. Так, як же ж це все відбувається, давайте розглядати. Хіп. Вона ж купа. Це об'єкти, зібрані докупи, що відображає найменш структуровану частину пам'яті браузері. Стек – це репрезентація єдиного потоку виконання JavaScript-коду, де виклики функції поміщаються до стеку, оце нижче. Браузер API – це браузерні або веб-API, вбудовані в браузер і здатні надавати дані з браузера та навколишнього мережевого середовища, там серверів підвантажувати і так далі, і давати можливість виконувати з цими даними корисні і складні речі. Браузер API не є частиною мови JavaScript, але вони побудовані на його основі і надають нам суперсили, які можна використовувати в JavaScript-коді. Наприклад, Geolocation API ми в минулому семестрі на PHP робили Geolocation API, але там на з використанням API серверів, але якщо б ми якимось там чином за допомогою соціальної інженерії змогли запропонувати якомусь користувачу викликати, клікнути на якусь кнопку на нашому сайті, там бла-бла-бла, в якому б на JavaScript ми працювали з Geolocation API, то б нам при натисканні на кнопочку користувачам в якійсь частині планети, ми б могли отримати його geolocation, тому що в браузер вбудований geolocation API. Як це, наприклад, працює? Да, якщо абстрагуватись від того прикладу. Наприклад, geolocation API надає доступ до декількох простих конструкцій у JavaScript, ну, мається на увазі операторів, так? Які використовуються для отримання даних про місцезнаходження, так що ви можете, скажімо, відобрати своє місце розташування на Google мапі. Як це працює? В фоновому режимі браузер використовує низькорівневий код, написаний на C++, для зв'язку з обладнанням GPS на пристрої, якому викликається браузер. Ну, не будемо зараз розповідати, які там технології визначення геолокації використовує Google. Так,
Або якщо у вас є GPS-датчик у смартфоні або цьому ноутбуці, не знаю, чи вбудовані вони в ноутбук ці в ноутбуки чи ні, начебто ні, але не знаю, можливо, є якісь ноутбуки з GPS-ом. А якщо не вбудований в наш цей девайс якийсь GPS, то ми використовуємо там низькорівневі технології самого Google. Так, і воно за допомогою мережевих аналізу мережевих характеристик визначає ваш IP-адрес. І при цьому повертаю до ваших колбеків, які написані на JavaScript. Отримання даних про місцезнаходження і повернення їх в середу браузера надається ця вимога. Але знову, ця складність, вона є абстрагована від нас, від чистого JavaScript за допомогою API, так? Application Programming Interface. Перший приклад коду, інтрига. Так, нагадую, що ми розглядаємо, що базову архітектуру івент-лупів, так, у браузері. І нам автор цього матеріалу пропонує інтригу. У нас є function main, всередині якої ми викликаємо консоль log A, і потім робимо set timeout, але дивіться, в чому інтрига, ставимо нульову затримку. Так, по часу. І потім виводимо B, і потім C. В результаті, якщо ми запустимо функцію main, то аутпутом у нас буде ACB. Так, чому? Тому що як тут все буде працювати? Між ними є виклик setTimeout, виклик якого виведе в консоль B після очікування 0 секунд. Так, як би тут збільшити цей малюнок? А, ніяк. Можливо, якось. О, круто, вообще круто. Божественно. Перший крок. Як працює наш call stack? Він завантажує консоль log A. Потім. Так, де наш код? Ні. Ось. Перше. Виклик функції main спочатку помістить її в стек в якості першого елемента фрейму. Потім браузер помістить в стек перший вираз main, що представляє собою консоль log A. Цей вислів буде виконується і після завершення видаляється стека. Буква A виводиться в консоль. Давайте подивимось детальніше. Тобто на першому етапі до стеку викликів у браузері додається main, всередину після main додається оператор консоль log A. Але це все знаходиться у стекі викликів. Тут написано, цей вислів виконується і після завершення видаляється зі стека буква A виводиться в консоль. Бачимо, що на другому кроці у нашому колстеці вже немає консоль лоха. Друге. Наступний вираз set timeout, так, ось цей. Наступний вираз set timeout з callback'ом exec і часом очікуванням 0 секунд поміщається в стек викликів і виконання починається. Функція set timeout використовує API браузера і для затримки виклику даної функції вона використовує затримку 0 секунд, мілісекунд. Потім елемент фрейм видаляється із стека і відразу після завершення передачі таймера браузерних API. Так, нічого не зрозуміло, але давайте подивимось картинку. Док, бачимо, на другому етапі у нас set timeout з нашою функцією exec всередині була поміщена до callstack'у. Потім цей callstack, так як setTimeout це браузер API, то коли вона виконається, ми переходимо до
третьої частини, де воно тут 3. Ось бачите, 3. Браузер API виконує запуск таймеру. Таймер працює 0 мілісекунд. Ну, ми як програмісти маємо розуміти, що це робота довжиною в 0 мілісекунд, а не просто виконання миттєве. Потім, бачите, відразу при цьому ж, коли в колстейці був на третьому кроці виконаний set timeout, дані передані до браузер API, відразу ж також розміщується оператор console.log.c. При цьому console.log.c поміщається в стек, поки в браузері запускається таймер для виклику функції exec. У цьому конкретному випадку, оскільки час очікування становить 0 мілісекунд, то callback, вона ж функція exec, буде поміщений у message queue, черга повідомлень, відразу після того, як браузер отримає відповідь. Так, але це в ідеалі. Бачимо, що браузер API спрацював, так, але він свій результат не вивів відразу до консолі, там, кудись у результаті. Так, а він розмістив результат свого виконання у message queue, тобто у черзі. Тобто console.log.c спрацював, так, а результат функції exec, в якій ми виводимо console.log.b, знаходиться у черзі message queue повідомлень. При цьому ми бачимо, що той exec з браузера API потім підвантажився до callstack'у і тільки потім він виконався. Це все базується на event loop'і, так? Приклад 2. Чи буде там малюночок? Ну, тут більш детальні малюночки. Давайте розглянемо приклад 2. Більш глибоке розуміння. В нас є функція main, це її декларація. Там ті самі, майже ті самі операції. Бачимо console.log.a, потім set timeout з функцією exec console.log.b, але потім run via loop run seconds. Тобто ми запускаємо via loop. Окрема функція, яка описана, задекларована нижче. Окреме привітання Сергія вчора, який боявся запускати while loop. Так, екстеншени браузера. Але бачиш, тут навіть функції для цього створюють. Але є якась функція, яка запускає while loop для n seconds, і ми передаємо туди 3 секунди, і потім виводимо знову console.log.c. Нижче ця функція задекларована, ми вказуємо аргументом цієї функції кількість секунд, яка має бути довжиною роботи цієї функції. Потім отримуємо час початку, на цей старт записуємо до now. Різницю кожного такту роботи процесор, ну коротше, за часом роботи інтерпретатора, виконання оператора, типу ці now мінус старт, ми будемо перевіряти, чи різниця в датах між виконанням цієї операції та оцим ось початковим стартом є більшою за наш аргумент second, помножений на 1000 мілісекунд, тому що це аргумент в мілісекундах. І потім ми now, у середині кожного разу ми вираховуємо це now.
Таким чином ми симулюємо типу наш таймер. Тобто це той же самий set timeout, але власними руками написаний. Але при цьому output у нас також буде ACB. Але давайте розглянемо тепер наш приклад. Функція, тобто як буде працювати call stack. Тобто інтерпретатор буде проходитись по цьому коду і заносити відразу дві функції. Спочатку вона занесе main, потім вона занесе run, інтерпретатор вона, він занесе функцію run while loop for n seconds. Бачимо, що в нашому call state буде дві функції. Головне, що потрібно пам'ятати, що цикл while є блокуючим виразом. Це означає, що його виконання відбуватиметься в стеці викликів і не використовує браузерні API. Таким чином він блокує всі наступні вирази, поки не виконається до кінця цей while. Але ми бачимо, що чомусь так, після виконання оцих всіх внутрішнього тіла функції main, у нас вже спрацював ось цей set timeout, і ми бачимо, що в нашому message key вже знаходиться exec. У коді вище, навіть не дивлячись на те, що set timeout має затримку 0 секунд, і цикл while виконується 3 секунди, функція exec застрягне в черзі повідомлень. Цикл while буде виконуватись в стеці викликів, поки не пройде 3 секунди. І тільки після цього, як стек викликів спорожніє, функція exec буде поміщена з черги так, в стек виконання. Таким чином, аргумент delay у set timeout не гарантує початку виконання після завершення зазначеної затримки. Він є мінімальним часом затримки. Так, ну, це цікава стаття. Так, у нас залишилось дуже багато часу. І ми перейдемо до синтаксису класів. З 2015 року у JavaScript були введені класи. Синтаксичний цукор для цього, для опису класів, не створює нову об'єктно-орієнтовану модель, а надає лише більш простий і зрозумілий спосіб створення об'єктів для організації наслідування або успадкування, ну, тобто використання всіх парадигм ООП, які ви знаєте. Тут відразу зроблю примітку того, що я вам не пояснював низькорівневого механізму прототипування та наслідування у JavaScript. Чому? Тому що вже 22 століття або 23, вам потрібно пояснювати, що ж робилося у цій мові програмування там до 2015 року, так, коли вам там було в районі 10. Ну, я цього робити не буду, відразу, типу, давайте гадати, що в нас існують class declaration. Ну, хоча function declaration та function expression ми з вами розглядали на етапі ознайомлення з функціями їх роботи. Тобто перший спосіб визначення класу – це class declaration, оголошення класу. Для цього необхідно скористатися ключовим словом клас, так і вказати ім'я класу, наприклад, rectangle. Бачимо ключове слово constructor, бачимо ключове слово this, яке є посиланням на екземпляр поточного об'єкту. Так, ну, начебто знайомо дуже. Код не складний. Потім, коли ми будемо використовувати оператор new, бачимо new rectangle, то в нас буде виникати reference error.
Давайте роздивимось піднімання, так? Так, я не розумію. Чому прикол? Google не працює. Ха. What the fuck? Добре, а якщо так. А. Прикольно. Не прикольно. Так, хаїсті. Різниця між function declaration та class declaration у тому, що function declaration нас виконує підйом. У той час, як визначення класу не виконує підйом. Не зрозуміло, що таке підйом, так? Але тому в початку необхідно об'явити наш клас. І тільки потім з ним працювати. А код вже має згенерувати виключення. Типу, якщо ми створимо var p new rectangle, так, то це буде reference error. Нам потрібно написати клас rectangle. А, то якщо ми будемо спочатку створювати клас, а потім його декларувати, то у нас буде помилка, нам потрібно спочатку задекларувати наш клас, а потім вже створювати його екземпляри. А другий спосіб, так, визначення нашого класу. Де мова? Де? Так. Так, ну я не знаю, в Firefox буде чи ні. Це клас expression. Можна створювати іменовані та неіменовані вирази. В першому випадку ім'я нашого виразу класу буде знаходитись у локальному скопі, так, видимості класу. І може бути отримане через властивості нашого класу, а не через його екземпляр. Бачимо, що в нас є анонімний rectangle, так, або безіменний. Тобто ми цю декларацію записуємо у зміну rectangle. Потім викликаємо console.log, в якому ми викличемо назву нашого класу за властивістю .name. Або іменований, коли ми... Звідки тут береться rectangle 2? Ми назву нашого класу так відразу записуємо до зміни rectangle. І потім тут вже буде назва нашого класу Rectangle 2. Але цікаво, в чому різниця між Rectangle 1 та Rectangle 2. Тобто сама зміна буде своїм же ім'ям чи що. Ну, але тут іменовані та неіменовані вирази при створенні в класі. Тіло класа та створення методів класу. Це частина коду, яка заключена в фігурні скобки, ви це знаєте. Є строгий режим, є конструктор. Що таке конструктор? Це спеціальний метод,
який необхідний для створення та ініціалізації об'єктів, що створюються з одного класу. В класі може бути декілька методів з ім'ям конструктор. Виключення типу syntax error буде виникати, якщо клас у нас буде містити... має бути лише один. Так, ключове слово super можна використовувати конструктор для визову батьківського класу. Конструктора батьківського класу. Ну, типу, як в Java. Методи прототипу. Перший спосіб визначення методів. У нас є клас rectangle, ключове слово конструктор, тобто метод, що будує цей об'єкт. Потім є метод area. Бачимо ключове слово якийсь get. Є метод calcarea, який повертає добуток довжини на ширину. І потім ми створюємо екземпляр класа newRectangle і відразу можемо викликати наш метод area, але бачите, він може бути виконаний в результаті як властивість, не як метод, а як властивість. Чому? Тому що ми вказали ключове слово get, і це в нас вже буде getter. До властивості площа нашого rectangle, так, прямокутника. Також у класах є статичні методи та властивості. Бачимо, що вони ініціалізуються або декларуються за допомогою ключового слова static. Так, що нам дозволяють робити статичні методи та властивості, їх можна викликати без створення екземпляру класу за допомогою оператора new. Бачимо, при створенні статичні двох точок, так, ми створили екземпляри класу двох точок в даному випадку, є дистанція між двома точками. До речі, класна формула, вона вам знадобиться у, можливо, у системному програмуванні, коли ви будете цей тренд визначати. Але ми бачимо тут який приклад або ситуацію, що ми створили дві точки, так, намагаємося отримати доступ до статичних змінних або викликати статичний метод, та отримуємо при цьому помилку невизначених значень. Але якщо ми просто звернемося до нашого поінту, то назва display name ми то буде дефолтним у обох випадках, а от цікаво, звідки там збережуться два значення. Оце дуже цікаво. Туди передадуться просто два об'єкти, значення яких ми зможемо отримати. Так, дивіться, тут вже пішли приклади. Дуже багато нюансів про прив'язку this до методів, що прототипуються, наслідуються, так, та статичних методів. Розглянемо більш детально потім приклад з animal-ами. Властивості екземпляру також не складно. Rectangle static width, або бачите, можна, кожного об'єкта є властивість prototype. Тобто, якщо ви згадаєте цей паттерн, то в JavaScript він реалізований, так, і дозволяє нам клонувати об'єкти при наслідуванні. Тобто, коли наслідуються у JavaScript об'єкти, я не буду згадувати функціональне прототипування, ми його не розглядали. Але prototype width — це
типу, ширина батьківського класу або властивість, яка була збережена у властивості прототип, що передається від одного класу до іншого при наслідуванні. При цьому можна якось це використовувати для там якихось обрахунків, але бачимо, що прототип – це як накопичувач всіх властивостей, наприклад, від наслідування. Ну, якщо ми наслідуємо, є якийсь клас А, ми від нього наслідуємо B, у B там щось записуємо прототип, потім від B наслідуємо клас C, від C у C там щось в класі дописуємо прототип, потім від C наслідуємо D, там, можливо, дуже великий ланцюжок цих наслідувань, наприклад, буде. І при цьому всьому там до прототипу буде щось записуватись, то у всіх дочірніх, так, спадкованих класів можна буде отримувати доступ до всіх цих значень, до глобального об'єкту, ну, типу глобального об'єкту прототип, і відтуди, звідти використовувати певні значення для обрахунку наших якихось математичних операцій або бізнес-логіки. Так, приблизно класи ми розглянули, методи в класах, конструктори, деструкторів не розглянули. Публічні поля, приватні поля. По дефолту вони є публічними. Приватні поля помічені решіткою. Ніколи не використовував. Ну, але от також можна просто класи наші використовувати у JavaScript. Є ключові слова super, є ключові слова this. Це як у всіх інших мов програмування. Так, вже 15:20, і я вас запрошую на невеличку перерву, після якої 15:30 ми заслухаємо дві презентації стосовно використання докеру взагалі у програмному забезпеченні, при створенні програмного забезпечення та використанні фреймворку Electron.js для створення десктопних застосунків. Це все почнеться 15:30. Трансляцію я поки що не буду зупиняти, тобто можете зам'ютитися, о 15:30 ми почнемо. Заслухаємо презентації, вони будуть не досить довгими, максимум